Писан карства, витинання, петриківський розпис, бісероплетіння, ляльки-мотанки. Всього цього вчили дітей у рамках святкування української та турецької культур. Київський палац дітей та юнацтва ледь вмістив всіх охочих відвідати фестиваль. Дітлахи з'їхали звідусіль, аби не лише продемонструвати вміння, а й навчитись нового. Будемо показувати тут українські і турецькі культура, мистецтва. Около 15 майстерів показували свій майстер-клас українське і турецьке іскусство. І кухня, музика. У світі турецьку розмовляє близько 250 мільйонів. У 115 країнах її вивчають як другу мову. Не пасе задніх і Україна. Тут турецьку викладають у навчальних закладах усіх рівнів акредитації. 11 років тому була закладена перша цеглина освітянської співпраці між Києвом і Стамбулом. Я перший посол України в Туреччині, перший посол незалежної України. Я приїхав у Туреччину в 1992 році. І я доклав дуже великих зусиль для того, щоб знайти в Україні людину із професійним знанням турецької мови. Турецьку мову сьогодні вивчають в Одесі, в Херсоні, в Миколаєві, в Харкові, в Донецьку, в Дніпропетровську і, звичайно, в Києві. І діти висловлюють великий інтерес. Скільки спільного і водночас відмінного між Україною та Туреччиною, зазначають організатори фестивалю. Адже обидві культури настільки колоритні, що їм є чим здивувати. Учасники не лише готували номери свого народу, а й демонстрували знання культури та звичаїв своїх сусідів. Я вважаю, Україна і Туреччина дуже близька. Дуже багато спільного, яке дивиться, це вишивки, розписи, і слова дуже багато однакові. И культура, и традиция тоже есть очень много общая. Чтобы эти люди видели, узнали, Турция всегда рядом с Украиной. Всегда Турция любит Украину и хочет с Украиной вместе идти дальше. Здебільшого українські колективи представляли турецькі народні танці, і дітки-іноземці танцювали українські народні танці. Дуже цікаво було спостерігати за тим, як учні-іноземці з різних країн, вдягнуті в український національний одяг, виконують український національний танок. Дуже приємно. Піснями, танцями, декламацією віршів та добрим знанням граматики цього року вражали журі. Учасники не просто вчили вірші чи готували танок, а через них намагались пізнати культуру народу. Само звучання турецького язика цікаво, воно таке різке і в то же время мелодичне, і тому мені воно понравилось, і стих на ньому розказувати теж необычно. Тяжело было выучить сам акцент языка. Лично для себя я заметила в украинском танце волю, любовь к свободе. И украинцы – это такой свободный, вольный и веселый народ, который никогда не скучает. У дружній та веселій атмосфері час минув швидко. Тепер готуватимуть наступні українсько-турецькі проекти. Ольга Костенюк, Ігор Коркодим, новини УТР.